Місто задихається від автомобільного смогу. І це нині стало очевидним для всіх. Ситуація, яка склалася з транспортом в місті Рівному, неприпустима. Тобто щось треба робити, всі погоджуйтеся. От сьогодні їду на роботу, ми провели експеримент. Не закривали вулицю Соборну. Подивіться, що робиться. Степана Бендера пуста, їду, машина 500, від машини до машини 500 метрів. Соборна переповнена. Науковці знають, як розвантажити головну транспортну магістраль Рівного вулицю Соборну. Зокрема, вони пропонують побудувати додаткові об'їзні дороги, що мають пройти поза торговельними гігантами метро та епіцентр. Це дасть змогу весь транзитний потік пустити за межами міста. А ще безперешкодному руху через центр заважає стоянка таксі біля Муздрамтеатру. Ця зупинка не відповідає вимогам будівельних норм, і вона знаходиться на незначній відстані від Майдану Незалежності. Змінити її призначення, створити тут місце стоянки для маршрутів, таксомоторів, а які зараз знаходяться в районі драматичного театру, а стоянку всіх там транспортних засобів в районі драматичного театру взагалі скасувати. За 20 років кількість автівок в місті збільшилася у 6 разів. Однак пропускна спроможність вулиць не розрахована на таку кількість транспорту. Тому у подальшому до пасажирських маршрутів будуть допускати лише тих перевізників, котрі чітко дотримуються схем та графіків руху, а також мають комфортабельний автопарк. Якби створювалось підприємство, чи державне, чи комунальне, туди поступав транспорт, ясно, що це простіше було б. І до цього йде. Рано чи пізно будуть знову відновлені підприємства, чи вони будуть приватні, чи вони будуть комунальні. Але те, що в місті мають працювати великоміські автобуси, це ясно всім. Голова наш міський на цьому наголошує. Він вже мав кілька перемовин з потужними інвесторами. Однак допоки їх стримує невисокий тариф та необхідність перевезення усіх без обмежень пільговиків. Нині, як відомо, такі витрати держава компенсує далеко не в повному обсязі, а працювати собі у збиток приватники не будуть. Тому під час останнього тендеру члени конкурсної комісії вирішили допустити до пасажирських перевезень звичні всім невеликі мікроавтобуси. Однак запровадили і додаткові вимоги, як-от обладнання маршруток приладами GPS та оголошення назв зупинок. Тим часом міська влада обіцяє дослухатися до усіх конкретних пропозицій науковців. По мірі можливості коштів, ви знаєте, куди вони поступали, і в цьому році вже у теперішньому бюджеті вони мають поступати централізовано на бюджет міста, тому по мірі надходження, по мірі розробки проєктів, це є пропозиції, по мірі розробки проєктів ми будемо втілювати це в життя. Для запровадження усіх пропозицій навряд чи вистачить коштів міського бюджету, адже вартість лише одного світлофора становить 300 тисяч гривень, а місту їх потрібно щонайменше 10 штук. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».